Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Японські бренди завжди захоплюють своїм поєднанням традицій та інновацій. І колекція Seiko Presage ідеально ілюструє ці риси, поєднуючи класичний стиль з кращими технологічними рішеннями. Сьогодні ми розглянемо дві моделі із серії Seiko Presage Classic. Взагалі, серія Presage Classic дуже нова як для бренду. Seiko показали її вперше в 2024 році. Як ви вже знаєте, не можуть японці випустити годинник без натхнення. Саме тому ці годинники натхнені кольорами та текстурами традиційних японських тканин. Загалом є дві варіації Seiko Presage Classic. Класичні трьохстрілочники, дві моделі з циферблатом кольору Shiro Iro, колір невибіленої натуральної тканини. Ще одна модель з циферблатом Sensaita, приглушений зелено-коричневий, який був модним протягом періоду Едо. І модель Araigaki, вибілений колір хурми. Також є моделі з Open Heart, про які сьогодні поговоримо детальніше. На даний момент доступні три моделі з Open Heart. Дві у відтінку Shiro Iro, колір невибіленої натуральної шовкової тканини, сріблястими або нова з золотистими деталями. І одна в кольорі Sumi Iro. Це традиційний сировато-чорний відтінок, що асоціюється з одягом японських ченців. Циферблат годинника має унікальну текстуру, яка нагадує необроблену шовкову нитку. Вигнута форма циферблата додає об'єму. Взагалі, поки не прочитаю, що Seiko мала на увазі та чим натхнений годинник, можна подумати, що циферблат просто тріснув. Як вже зазначалося, циферблат не є пласким, і навіть верхівки індексів мають легкий вигин. Кінчики секундної та хвилинної стрілок також м'яко нахиляються у напрямку хвилинних маркерів, розташованих на кільці під кутом. У верхній частині циферблата розташований логотип Seiko, а в нижній частині втоплений у циферблат 24-годинний індикатор часу. Біля позначки 9 годин знаходиться вікно Open Heart, крізь яке видно баланс механізму. Дизайн цих елементів створює фігуру, що нагадує вісімку. Крізь Open Heart можна побачити баланс оновленого механічного калібру 6R5J. Запас ходу цього механізму 72 години або 3 дні, про що вказано на циферблаті під логотипом колекції Presage. Seiko активно рекламує цей механізм, роблячи акцент на тривалості автономної роботи. На сторінці релізу зазначається, що 72 години запасу ходу гарантують, що годинник, знятий в п'ятницю ввечері, буде готовий до носіння в понеділок вранці, без додаткових налаштувань. Але я б все-таки рекомендував зробити прогулянку в п'ятницю ввечері, щоб забезпечити достатній рівень запасу ходу. Як власник годинника з механізмом Powermatic 80, можу сказати, що без підзаводу всі 3 доби годинник пропрацює далеко не завжди. Досягти повного заряду виходить рідко. Зрозуміло, чому Seiko впроваджує цей механізм у більшість своїх механічних годинників. Конкуренція із швейцарськими брендами, які встановлюють Powermatic 80 в більшість годинників, навіть у моделі дешевші за 1000 євро, змушує шукати свої рішення. Тим не менш, не варто сприймати це як критику. У порівнянні з традиційними 40 годинами запасу ходу, 6R виглядають чудово. Модель має як ручний, так і автоматичний завод, що можна побачити крізь прозору задню кришку. У механізмі використано 24 камені. Частота коливань складає 21 600 напівколивань на годину. Заявлена точність ходу від плюс 25 до мінус 15 секунд на добу. Корпус модели виготовлений із нержавіючої сталі, має діаметр 42 мм, товщину 13 мм та відстань між вушками 46 мм. В верхній частині вушок сатиновані, а решта корпусу, включно зі ступінчатим рантом, відполірована до блиску. Заводна головка брендована. Годинник захищений подвійно вигнутим сапфіровим склом із антивідблисковим покриттям з внутрішньої сторони, яке повторює форму куполоподібного циферблату. Повертаючись до задньої кришки, варто сказати, що тут також сапфір. Крізь неї бачимо золотистий ротор механізму. Кришка загвинчується, забезпечує водозахист на рівні 10 бар. Тут вказуються основні характеристики.
Годинник зібрано в Японії. Годинник доповнює новий багатоланковий браслет у стилі 70-х років, виконаний із нержавіючої сталі. Браслет складається із 7 рядів ланок, 3 центральні відполіровані, а решта сатиновані. Завдяки невеликим ланкам браслет можна і точно налаштувати під ваш розмір зап'ястя. Ланки браслета мають ергономічну форму з вигнутою верхньою поверхнею і зменшенням контактних точок навколо зап'ястя для зручності. До речі, можна зняти будь-яку ланку. Конструкція браслета забезпечує максимальний комфорт під час носіння. Застібка має литу розкладну систему з кнопками. Ось так модель виглядає на моєму зап'ясті. Нагадаю, що обхват 16 см. У підсумку можна сказати, що модель дійсно заслуговує на увагу. Її дизайн, увага до деталей, якість виконання роблять модель одною з найкращою у своєму сегменті. Seiko акцентує увагу на комфортній посадці цієї моделі не просто так. Реально, годинник дуже приємно сидить на руці. Навіть не підлаштовуючи браслет, можна почути цю різницю із більшістю інших годинників. Словами та на відео це дуже важко передати, тому запрошую до нас на примірку. А на цьому в мене все. Якщо залишилося питання або є бажання поділитися своїми враженнями, пишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!